Український хліб більше не найдешевший в Європі. У Польщі, Литві та Чехії ціни нижчі, а ближче до Нового року вартість вітчизняної буханки зросте ще на 10-15%, прогнозують експерти. У чому причина, Христина Темченко знає. Криничанський район, село Преображенка, дожни в лічені дні. Аграрії прогнозують гарний врожай. Це днів 25, ну, може бути, до 30 що-то. Такі показники середні по області, кажуть в управлінні сільського господарства. І хоч цьогоріч пшениці зібрали на 10% менше, ніж торік, хлібом Дніпропетровщина буде забезпечена сповна, певнять чиновники. На рік маркетингові потрібно 535 тисяч тонн. Ми отримали 1 550 000 тонн, з них 60% – це продовольча пшениця, це другий, третій клас. Саме ця пшениця, яка йде на переробні підприємства для виготовлення муки. Відповідно, мука використовується для хлібопекарської галузі. Та ціна на буханку все одно росте. Експерти пояснюють – усе через експорт. У Європі цьогоріч не врожає, відтак українська пшениця за кордоном вдвічі популярніша, а себто і дорожча. А це неабияк вдарить по вартості хліба на вітчизняному ринку. На мірових ринках виросла навіть ціна пшениці, і несмотря на те, що в цьому році ми убрали пшениці менше, ніж в прошлом, то по деньгам ми заработали більше. Я маю в виду производителі зерна і зернотрейдери, які поставляють це на внутрішні ринки. Як би ми не говорили, ціна на внутрішньому ринку, вона все одно залежить від тенденції і ціни, яка склалася на внутрішніх ринках. Дмитро пропрацював у Польщі більше року. Коли повернувся на батьківщину, здивувався, що вдома хліб такий дорогий. Приходилось сравнювати в Польщі ціни. Там ціни менше, ну, где-то в районі 17 гривень, 16-17 гривень. Якщо дивитися на рівень заробітку в еквіваленті где-то 1200-1500 доларів, і в Україні там 300 доларів, то у нас дуже висока ціна на хліб. До того ж, кажуть експерти, у наші ціни на хліб закладені високі податки. Польщі 7% на продукти питання, у нас 20%. От вам уже 13% різниця в розничній ціні. Під час формування ціни виробники хліба зважають і на зміни в економіці. Експерти зазначають, після Нового року на 20% підвищиться мінімальна зарплатня. Тариф на газ додасть 23%. Добрива вже здорожчали на 25-30%. Відтак, буханка українського хліба за рейтингом європейських країн вже не найдешевша. Так, у Литві за кілограм духмяного правлять 13 гривень, у Польщі – близько 17. Україна – на третьому місці, тут середня вартість хліба – 18-19 гривень. Христина Темченко, Антон Філіп. Деталі.